Доброго вам громада, знову з вами я на зв'язку. Хотів би з вами поговорити про допис, який був у групі Єланецька громада від Єланчанки стосовно об'єднання людей, дівчат, в кого є машинки швейні, для того, щоб для пошиття масок та просто роздати людям по можливості, хто має бажання таке до такого залучитися. Я мав сам особисту змогу розмовляти з даною дівчиною. Я підтримую її ініціативу стосовно пошиття масок, тому що на сьогоднішній день карантин і оцих одноразових масок просто не докупиться. Ті, хто люди ходять до аптек, ви самі бачите, на дверях висить повідомлення про те, що ні масок, ні антисептиків немає, то я підтримую ініціативу. З моєї сторони я не швея, але я мав змогу розмовляти з іншими людьми, які надали тканину безкоштовну, яку я передав даній дівчині для пошиття масок. Але вона на сьогоднішній день одна. І самі розумієте, що одній це дуже тяжко і по можливості. Шановні єланчани, шановні жителі Єланецького району, давайте об'єднуватись, тому що так, ця пантоміма погрожує здоров'ю всім. Вона не буде дивитися багатий, бідний, молодий, старий. Тобто, треба об'єднуватись і при всіми можливостями допомагати один одному. То давайте об'єднуємося, давайте об'єднаємось, підтримуємо дану дівчину. Можливо, моє відео надасть натхнення іще комусь приєднатися до тієї дівчини стосовно масок. Вона часто виходить в Фейсбук, знайдіть дане її повідомлення, напишіть їй, зв'яжіться з нею. З моєї сторони, по можливості, я буду надавати тканину, я буду зв'язувати з людьми, які нададуть її, і будемо роздавати людям, будемо якось підтримувати друг друга, один одного. То пам'ятайте, разом ми сила і громада – то є влада.